Всем привет, ребята. Так, Давидко трошки захворів, кашляє, тому школу ми сьогодні пропустили. Так, гуляємо, дихаємо повітрям. А ну давай, показуй. Ех ти! Сейчас. Та щось ти не влучиш. Ні, ну сейчас. Все получится. Ковбаса. А дец Тарзан. Затянул своим телом и вытолкнул, да, хоть сюда. Давай, давай. Ну, давай. Там посякло. Дивись, сам не стукнись. Сейчас, давай, вытолкнем. Прыгун. Классно? Раскатуй. Раскатать? Да. О. Так? Подобається? Ха. Балдежник. Только нет, нельзя руками. Руками нельзя. А, руками не. А давай ты руками, я ногами. Не, я тоже буду ногами. Ну давай тоже. Ну давай. Та куди ще далі? Давік знайшов грибочки. Ні, не треба їх брати руками. Не треба, кажу. Це що? Не знаю, якісь поганки. Ну давай пасуй. Ех, куди ж ти в сторону? Та зараз. Угу. Мама, а выбирай, поиграем вместе вот так руками или смотри, или я тебе покажу, как я могу набивать мяч. Или я тебе покажу, как я на ноге могу мяч ударать. Давай ручка. Оп. Гарна сьогодні погодка. Тепленько. Смотрите, як я тут мячик. Зараз ще з Давком трохи пограємося. Ввечері в мене сьогодні урок польської. Так що. А завтра подивимось, може кашель буде поменше, то може до школи підемо. Не хочу, щоб він дуже багато пропускав. Бо йому і так тяжко. Давидко ж в польському класі.
Тому не хочу, щоб багато пропускав занять. Так що, бачите, тут такі берізки ростуть. Гарно дуже. Все розквітло. Вон там Давидко. А я тут біля берізок гуляю. Пташки співають. Так би зараз на травичку приліг би і заснув. Справжня весна вже прийшла до Польщі. У нас в Україні вже давно весна. У нас вже так тепло, як літом. Так, дуже скучаю за Україною. Давай. Нічого себе. Ех, промах. Давай, дубль два. От так. Ведмедик Гамі. Давидку не скучно і самому. Називається. Зараз я покажу, як я б'ю на максималку. Давай. То максималка була. Ой, я не можу. О! То вже краще. Давид машить. Ми перейшли через дорогу в інший парк. Так. Тут пташків багато. Зато олені є. Зато, кажу, олені є. Паровозів нема, але олені точно є. Так, ми прийшли на дитячий майданчик. Тут є маленький. Зараз Давідко побіга. Щось ти невеселий. Ще квітки знайшла. Якісь фіолетові. Наші улюблені кульбабки.